Привіт, мої сусіди! І по гарячим слідам я вирішила вам одразу зняти трошечки надихаючого мотиваційного відео стосовно того, що збери і опублікуй нарешті своє портфоліо, опублікуй свої роботи. А це ще одне нагадування самій собі, щоб я теж займалася цим. Як ми бачимо, я трошечки активізувалася нарешті, але ще дуже багато проєктів, котрі чекають своєї черги і публікації, і щоб їх побачив світ, що саме ці роботи зробила я. Про що саме мова? Про те, що на проєкт, над котрим я не сиділа, я не витрачала час на те, щоб зробити якийсь супердизайн. Просто моменти, коли я мала сили, я помалювала прикольних русалонюк, зібрала просто підбірку. Підбірку з 4 робіт. І вчора вона отримала якби відзнаку на платформі Behance. Що це називається? Це Handpicked Category. Це є такого собі роду команда журі, котра кожного дня моніторить платформу і відзначає якісь проекти, котрі виділяються на фоні інших і відзначають їх цією нагородкою стрічкою. Що, відповідно, ці проекти потрапляють в додаткову категорію на Behance. Вони не тільки в загальній стрічці опублікованих проєктів або у вас на сторінці, а ще також в тій категорії. Класно потрапити в ту категорію, тому що це дає буст перегляду вашому проєкту, вашому аккаунту. Раніше це ще давало дуже багато підписок, зараз не так багато особисто я підмічаю, як раніше то було. Саме за рахунок таких нагородок я і типу маю велику кількість підписників на Behance. Ну, може, це мертва аудиторія. Я не знаю, вони просто є, просто симпатична цифра. І перспективи майбутніх клієнтів, тому що ми розуміємо, що чим довше існує платформа, тим більше там проєктів, тим важче з самим пошуком. Тому клієнти частіше заходять спочатку в такі категорії handpicked, в якісь, передивляються якихось відзначених спеціалістів, переходять до них, питають про їх доступність, якщо їм сподобався проєкт. І тільки після того, як, наприклад, вони не знайшли звідтіля когось, вони можуть переходити до загального пошуку. Звісно, це не обов'язково працює в такому порядку. Проте отримувати таку відзнаку завжди приємно. Саме русалоньки отримали в категорії дизайн персонажів, причому що на що я сильно не розраховувала, взагалі на що не розраховувала. Як я сказала в інстаграмі, я думала, що я отримувала відзнаку на дизайн карточних ігор, бо вони просто класні і велика активність від вас була на них, але ні. Проте це все одно взаємопов'язано, те, що була активність на моїй сторінці. Я вам неймовірно вдячна спільноті за підтримку, за те, що ви завжди тут є для мене. І добавочки, вони безкоштовні, а от бачите, в загальній кількості вони приносять користь майбутньому митця, за котрим ви спостерігаєте. Тому, якщо бачите, що хтось питає про підтримку безкоштовну, навзаєм, будь ласка, зробіть. А її можна також попросити в моїй спільноті Мальована.ua в телеграм-чаті Behance, де я наголошую про те, що треба бути взаємовдячним і ходити, ставити всім подобайки. Звісно, ми маємо типу меншу активну частину, ніж би хотілося б, але все одно це такий легальний спосіб отримати трошечки бусту вашому новому проєкту. До чого ця вся розмова? До того, щоб не обов'язково мати навички графічного дизайну, для того, щоб зібрати своє портфоліо, свої роботи, опублікувати і презентувати їх світу. Можна робити все набагато простіше, всіма інструментами, що вам доступні, знаннями, що вам доступні, і починати тестувати себе, показувати світу і отримувати нові майбутні колаборації, співпраці, замовлення, бажаний результат. Хочу тут якраз конкретний приклад привести. Є в мене такий проєкт зі скетчами, і по факту я його виклала чисто, щоб так само, як з русалоньками, підтримати активність на сторінці і зробити якийсь свіжий постинг. Але в перспективі він приніс мені так само декілька замовлень, саме на скетчовий стиль. І хто б знав, звісно, ми кладемо в портфоліо тільки ті роботи, котрі ми хочемо повторити, ті, котрі нам подобаються. За рахунок цього маємо
класні співпраці, класні проекти і роботу. І не робимо те, що нас дратує і не подобається. Останній час Behance трошечки активізувався. Я за рахунок того, що опублікувала нові проекти, мала запити у Direct. Та це не на мій стиль, і це нормально. Таких запитів буде завжди нерелевантних дуже багато. Не фруструйте, не думайте про те, що з вами щось не так. Просто люди неуважні, люди не знають, як працює саме світ ілюстраторів, як взагалі багато хто не розуміє, як це все. Звісно, ми любимо працювати з тими, хто знає, хто приймає нас, наш унікальний стиль, і з ними дуже класно і комфортно мати співпрацю. Ну, такого, таких ось запитів буде завжди дуже багато, десь 60-70%, але посеред цього всього завалу ви завжди зустрінете того самого класного, файного клієнта на ваш суперпроект. Я дуже сподіваюся, що саме ця розмова вас зарядила трошечки на віру, на бажання робити щось знову. Я буду підтримувати ваш інтерес, буду ділитися результатами. Можливо, якщо саме після цієї нагородки прийде якась цікава співпраця на дизайн персонажа, я теж обов'язково дам про це знати. Дякую, що були зі мною. Залишайте ваші вподобайки і коментарі. Можливо, питання, можливо, це відкриє нову підкатегорію відео по темі. Якщо немає портфоліо на Behance, ви ще не зрозуміло, про що була мова, в мене є серія прямих етерів на Мальована.ua, де я розповідаю, що це, як це працює. Хоча, звісно, з того часу інтерфейс змінився і бажано оновити інформацію. Я це зроблю. Поки тільки не знаю, коли. Дякую, що були зі мною, мої сусіди. Почуємося наступного відео. Бувайте!